вітаю, друзі. Наш ефір триває. Дякую, що ви із нами. Найближчі 2 години для вас працюють Олексій Гомон, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. 60 мільярдів доларів на відбудову України зобов'язалися надати наші закордонні партнери. Про це йдеться в підсумковому документі конференції з відновлення України, яка тривала в Лондоні 21-22 червня. Головною метою події стала оцінка масштабу пошкоджень і втрат, завданих російським вторгненням, а також стратегія реформування і модернізації нашої країни. На полях міжнародної конференції з відновлення України прем'єр-міністр Денис Шмигаль зустрівся зі своїм колегою, прем'єр-міністром Великої Британії Ріші Сунаком. Сторони обговорили механізми безперебійної фінансової підтримки нашої країни, а також залучення приватного бізнесу для підтримки економіки. Нагадаю, Велика Британія ініціювала програму «Бізнес-компа». До неї вже долучилося понад 400 провідних компаній світу. Ігор Челенко, голова Центру аналізу та стратегії, долучається до нас у студії. Вітаємо вас, пане Ігоре. Вітаємо. А на зв'язку із нами також Ярослав Жаліло, економіст, заступник директора компанії з Національного інституту стратегічних досліджень. Вітаємо, пане Ярославе. Дякую, вітаємо, що ви із нами. Вітаю. Насправді, нагадаю нашим глядачам, що рік тому відбулася конференція з відновлення у Лугано. Тоді Україна презентувала амбітний достатньо проєкт на 750 мільярдів доларів. Давайте для початку з того, що ми змогли реалізувати з того, що рік тому планували. Пане Ігоре, розкажіть, будь ласка, наскільки ефективним була та конференція у Лугано і чим вона відрізняється від сьогоденної? Зрозуміло, що конференція в Лугано була першою після початку широкомасштабної війни. І я б не прив'язувався, власне, до суми там, 750 мільярдів доларів, яку тоді окреслили. А якщо з прикладної точки зору дивитися на результати, то, наприклад, от тема Fast Recovery, яка була презентована в Лугано, ми бачимо, що вона реально сьогодні впроваджується в рамках і цього року. Знаємо, тоді казали щось в районі 17 мільярдів доларів, планували залучити, ну, скоригували потім до 14 мільярдів доларів, але все рівно це сьогодні дійсно впроваджується. Ми бачимо, як в руслі Fast Recovery відновлюється там наша інфраструктура, соціальна сфера і так далі. Тобто, в принципі, дійсно, конференція в Лугано, вона задала тренд. Плюс, звичайно, це декларація Лугано, яка дала конкретний напрям, куди ми будемо далі рухатись уже з точки зору середньострокової і далекострокової перспективи. І я вам хочу сказати, без Лугано ми б не змогли так ефективно провести захід 21-22 червня зараз у Лондоні. Тому, звичайно, вона мала свій позитивний ефект. Але з точки зору конкретних проєктів, як, до речі, президент сказав у своєму виступі, від візії маємо переходити вже до конкретики. І якраз оця конкретика вже була де-факто вже в Лондоні. Пане Ярославе, окрім конференції в Лугано, була також жовтнева конференція в Берліні, яка так само, на якій так само Україна презентувала дещо оновлений план бачення відбудови України і певний запит до партнерів, який видозмінився від моменту конференції в Лугано. І тепер ми бачимо вже нарешті таку масштабну, як на мене, продуктивну і результативну, про це поговоримо неодмінно, бо хочеться і вашу точку зору почути, результативну конференцію в самому Лондоні. Власне, давайте так само, дайте, будь ласка, оцінку, перший і другий, і, власне, ті, що ми спостерігали на Туманному Альбіоні. Ну, дійсно, ми бачимо, яким чином поступово еволюціонує зв'язок України із нашими партнерами в контексті очікуваного і того, що здійснюється відновлення України. Якщо перша конференція – це була така собі декларація, і це дуже важливо, взагалі декларація, на яку сьогодні ми всі спираємося, і, в принципі, вона є аргументом для і продовження, і форматування подальших стосунків з донорами. Плюс, що дуже важливо, що на першій конференції тоді в Лугано тоді відбулося, якщо пам'ятаєте, такі два треки. Так, з одного боку, це була якби офіційна конференція, а з іншого боку, це була конференція, представлена організаціями громадянського суспільства. Після цього організація громадянського суспільства так само запустила в Україні таку велику активність стосовно визначення свого бачення і відновлення. І що ми бачимо сьогодні, що фактично, ну, певна така, ну, якщо не змичка, то принаймні значний синтез відбувся в Лондоні, коли дуже
потужний акцент було надано саме аспектам приватного бізнесу, роботи з приватним бізнесом, аспектам роботи із громадами. Тобто, фактично, ось такий якби синтез макро і мікрорівні відбувся. Це перше, дуже важливо. І друге, це конкретика. Тому що якщо в Лугану, скажімо, ну ще важко було зрозуміти ані коли, ані в яких обсягах має відбуватися відновлення. Сьогодні ну так руйнування тривають, але тим не менш вже це все більш зрозуміло. І тут уже ми бачимо, що йдеться про конкретні суми, конкретні терміни, конкретні певні навіть проєкти. І ну, власне, це вже визначеність, яка сьогодні дозволяє нам більш впевнено будувати стратегії відновлення. Це важливий прогрес, і це, я вважаю, абсолютно нормальне явище, коли ми поступово рухаємося до вирішення проблеми. Давайте, напевно, якраз про конкретику, власне, конференції у Лондоні. 1,3 мільярди доларів додатково виділять США на відновлення України після російського вторгнення. Про це під час міжнародної конференції з відновлення України в Лондоні заявив держсекретар США Ентоні Блінкен. Каже, ця підтримка дозволить капітально відремонтувати енергетичну мережу та модернізувати іншу критичну інфраструктуру. Відбудова – це закладання фундаменту для України, процвітання України як безпечної, захищеної країни, незалежної країни, повністю підключеної до Європи, з демократією, яка керується верховенством права. Місце для всіх українців, де вони матимуть гідність, права людини і можливість реалізовувати свій потенціал. Кожна інвестиція, яку ми робимо у відбудову України, наближає її до цієї реальності. І сьогодні я оголошую за підтримки Конгресу США, що ми надаємо 1,3 мільярдів доларів додаткової допомоги для досягнення цієї мети. Ну і 3 мільярди доларів додаткових гарантій для розблокування кредитування Світового банку та 240 мільйонів фунтів стерлінгів двосторонньої допомоги надасть Україні Сполучене Королівство. Про це заявив прем'єр-міністр Ріші Сунак під час міжнародної конференції з відновлення України. Каже, ця підтримка нашої країни буде багаторічною. Сьогодні ми оголошуємо про багаторічне зобов'язання підтримувати економіку України. Протягом 3 років ми надамо кредитні гарантії на 3 мільярди доларів. Ми також запускаємо нову британсько-українську платформу TechBridge, аби сприяти інвестиціям разом із підтримкою зеленої енергетики. Тощо все це є частиною великих колективних зусиль союзників і партнерів у всьому світі. Пане Ігорю, на яких напрямках, от ми почули, на підтримку економіки, зокрема, це один сектор, з якими напрямками ми приїхали туди, які потребують найбільше дотацій, найбільшого відновлення? Тобто, якщо можна, от давайте основні якісь окреслимо напрямки, в яких Україна просить допомоги. Ну, очевидно, що ми ж говоримо як про відновлення, так і подальший розвиток. Тобто, все зрозуміло, що це аграрна сфера, це сфера IT, це енергетика. Дуже зараз важливе питання з точки зору не лише відновлення пошкодженої інфраструктури, а й перетворення України, ну, будемо так спрощено казати, в такий собі пауербанк Європи. Тобто, там великі дійсно проекти. І знову ж таки, в руслі зеленої енергетики. Далі це модернізація української металургії. Вкрай важливо, бо там я знаю, що з Офісу Президента там просто дуже таки на 40 мільярдів доларів серйозний пакет був підготовлений. Плюс, знову ж таки, ми приїхали з чітким проєктом прозорості всіх коштів, які будуть вкладені в відновлення, відповідно, наші партнери будуть бачити, куди ці кошти, як вони витрачаються, яка ціль і з якою ефективністю. Тому я думаю, що ми були представлені максимально конкретно, наскільки це можливо зараз протягом 2 діб. Але знову ж таки, не треба переоцінювати роль конкретного заходу, але, звичайно, це певний пуш для подальших перемовин в наших двосторонніх контактах на рівні країн G7, на рівні Європейського Союзу загалом. Тобто, ми, наприклад, те, що Урсула фон дер Ляєн сказала про 50 мільярдів євро протягом там наступних 4 років, які будуть виділені Україні там як гранти, як пільгові кредити і так далі. Тобто, все це, звичайно, буде вкладатись в Україну, але, звичайно, для нас найголовніше зараз вирішення безпекового фактору, який змусить ще прискорити цей процес. Власне, давайте, ви згадали пані Урсулу, давайте, власне, про те, що вона сказала, як вона про це заявила. Євросоюз, який раніше критикував за непередбачуваність надання фінансової
допомоги Україні тепер пропонує пакет на 4 роки. Власне, оці 50 мільярдів доларів, про які згадав і пан Ігор, свій варіант використання заморожених російських активів задля відновлення України пропонує Європейський Союз. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона наголосила, що немає жодних сумнівів, що в майбутньому Україна таки приєднається до Євросоюзу. Повідомили, Євросоюз виділить Україні транш грантів та кредитів близько 50 мільярдів євро. Давайте її почуємо. До 2027 року прогалина становить приблизно до 60 мільярдів євро. Потреби швидкого відновлення становлять приблизно 50 мільярдів євро. Це означає, що загалом прогалина становить 110 мільярдів євро до 2027 року, які ще досі не покрито. І саме тому вчора я запропонувала членам Європейського Союзу покрити 45% цієї прогалини, яка складає приблизно 50 мільярдів євро для України. Отже, пане Ярославе, чи можна говорити про те, що, власне, ці кошти зможуть покрити 45% потреб України, дефіцит бюджету, кошти на відновлення, власне, про що говорить пані Урсула? Ми так розуміємо, що ця сума запропонована, вона буде фінансуватись за рахунок грантів, кредитних гарантій та конфіскованих російських активів. Наскільки, насправді, вам видається реалістичною така пропозиція, і що вона дозволить покрити? Чи справді вона дозволить покрити 45% дефіциту українського бюджету найближчі роки? Бачите, цифри потреби України в відновленні, вони є дуже різні. Тому що, пам'ятаємо, ще в Лугану тоді було виставлено проєктів на 450 мільярдів. Після цього уряд там перераховував, там була цифра 750 мільярдів євро. Але це проєкти пов'язані не просто, так би мовити, із якоюсь базовою відбудовою, а з тим, що зараз називається Build Back Better, тобто побудова нового, натомість замість зруйнованого. Крім того, є поняття втрат і є поняття проєктів відновлення. На тому ж, на тій же конференції в Лондоні озвучувалася, була в засобах масової інформації цифра, що трохи більше ніж 400 мільярдів євро розраховували як втрати згідно тими методиками, які було використано міжнародною організацією. Тобто обсяг втрат, він звичайно, що значно більше, ніж та цифра, яка була озвучена, але треба розуміти, що і джерела компенсації або фінансування відновлення будуть різними. І пані Урсула сьогодні говорить про те, що йде через державний бюджет, що є як державні видатки на відновлення. Тобто, очевидно, тут йдеться перш за все про відновлення критичної інфраструктури і про те, що має бути здійснене якби першочергово. Що теж дуже важливо, що дійсно було у нас питання стосовно того, яким чином можна будувати середньострокові плани, якщо, скажімо так, не зовсім ми маємо домовленості стосовно того, як відбуватиметься фінансування в подальші роки. І от те, що сьогодні на 4 роки такий проєкт вже проголошено, фактично це зобов'язання, це вже позитив. І останній невеличкий штрих, все-таки, коли ми говоримо про російські активи, то потрібно розуміти, що не повинні сьогодні йти на фінансування дефіциту бюджету. Російські активи, перш за все, повинні йти на те, щоб забезпечити адресну компенсацію країни-агресора за те, що було зруйновано, щоб конкретні люди, бізнеси, де потрібно там громади і так далі, отримали компенсацію за конкретні руйнування. І ці руйнування сьогодні вже інвентаризуються. Вони будуть вивчені і проаналізовані, і зібрані в рамках спеціального реєстру, який сформований на європейському рівні. В Гаазі він буде функціонувати. І фактично це підстава для того, щоб виставити конкретні рахунки агресорові. Ці рахунки явно перевищуватимуть суму, яка спрямовувалась. Тобто йдеться про те, що фінансування відновлення відбуватиметься з різних джерел. І ця сума, яка проголошена пані Урсулою, це дуже важливий, по-перше, базис, а по-перше, дуже важливий сигнал щодо того, що вже потрібно ці планові, конкретні планові видатки вже сьогодні закладати офіційно. Пане Ігорю, якщо говорити про конфісковані російські, заморожені російські активи, там близько 300 мільярдів, як говорили на конференції в Лондоні, 300 мільярдів доларів близько, а на якому зараз юридичному етапі взагалі, яка в нас ситуація у цьому напрямку, наскільки реалістично в якомусь майбутньому, яке ми можемо побачити там найближчим якимось часом,
отримання Україною цих грошей? Ми досі лишаємось в пошуку юридичної відповіді, яким чином, по-перше, ці арештовані кошти перевести в конфісковані, а по-друге, дійсно їх використати на відновлення нашої держави. Ну, ми бачимо зараз через західні ЗМІ, ну і загалом, поки що нібито не знайдено на рівні Євросоюзу. Так, а це кожна країна сама самостійно робить, в якій є заморожені ці активи, чи це колегіально, наприклад? Зараз намагаються зробити на рівні загалом Євросоюзу. Але, знову ж таки, ми бачимо, як, наприклад, в країнах Балтії, та ж сама Естонія, вже вони там на рівні уряду вже напрацювали законодавчі зміни, які подають свій парламент, для того, щоб дійсно, відповідно, ці російські кошти вже конфісковувати і передавати Україні. Тобто ми бачимо вже на рівні там національних там урядів все-таки певний рух відбувається. Але на рівні Єврокомісії, ну зрозуміло, тут баланс різних інтересів. На даному етапі поки що йде розмова про використання прибутку від цих активів. Тобто, ну, зрозуміло, що там якісь відсотки вони капають, не дивлячись на те, арештовані ці кошти, не арештовані, все рівно вони знаходяться в банках, і ну, певний прибуток від цих активів присутній. Якраз от направляти оцей конкретно прибуток без тіла на відновлення України. Це те, що зараз говорять на рівні Єврокомісії. Але Україна не сидить на місці, і ми з нашою проактивною позицією сьогодні все рівно пропонуємо варіанти, як можна юридично вирішити це питання. Тому я думаю, що тут сталої ситуації точно немає, ця ситуація, вона зараз в динаміці. Я думаю, що внаслідок подальших дипломатичних перемовин ми зможемо переломити ситуацію, і ті приблизно 316 мільярдів доларів, які сьогодні є замороженими активами Центробанку РФ, підуть дійсно на відновлення нашої держави. Пане Ярославе, а от підкажіть, тут мова лише про фінансові активи нашого ворога Росії, чи тут, можливо, мова може піти і про нерухомість російську, як ото можемо згадати канадську пропозицію з передачі Україні російського Руслану, літака українського виробництва, нагадаю. Може бути і такий шлях? Ну, я сподіваюся, що все-таки той Руслан, який нам обіцяють передати, він не нерухомість, а нормально літає. А якщо говорити про... Дякую, Сержа. Так-так. А якщо говорити про нерухомість, я думаю, що ці активи, вони теж, в принципі, можуть бути розглядатися в рамках програми репарації, яка буде запущена. Будемо в це сподіватися, але думаю, що по вартості вони просто абсолютно неспівмірні з фінансовими активами, тому саме фінансові активи розглядатимуться в першу чергу. Крім того, фінансові активи, вони дійсно, ну, їх простіше, особливо якщо вони належать державі, Росія сьогодні, то їх, ну, простіше, скажімо так, перетворити в ліквідну форму і безпосередньо прямо спрямувати на те, аби фінансувати відновлення. Тому я думаю, що саме це буде предметом. Але ми ж чудово бачимо, що цих коштів не вистачає навіть для того, щоб забезпечити відшкодування. Тому, ну, очевидно, що все одно це не знімає питання ані про репарації з боку країни-агресора, ані про необхідність глобального судового рішення, яке би не просто засудив акт агресії проти України, але й визначив винуватців, і визначив відповідальність країни і зобов'язаний відшкодувати країні, яка потерпіла завдані руйнування. Ця сума буде однозначно менша, ніж те, що потрібно, щоб збудувати нову кращу Україну. Я про це згадував раніше. Але це буде базис для відновлення. А друга частина – це вже наша спільна робота і великою мірою домашнє завдання України, щоб до нас прийшли інвестиції, щоб ми зміцнили спроможність наших суб'єктів і людей, і бізнесів інвестувати в те, щоб ми збудували нові кращі активи, нову кращу інфраструктуру, нові кращі підприємства, вже спираючись на досягнуту перемогу і відповідну безпеку. Богдан Ференц, експерт з міжнародних питань, долучається до нашого ефіру. Пане Богдане, вітаємо. Вітаю вас. Бачимо, що зараз, наприклад, у питанні там тих самих винищувачів є певна конкуренція навіть серед країн, хто зараз буде допомагати Україні у цій авіаційній коаліції. Там країни на випередки пропонують свої послуги із навчання пілотів, із обслуговування літаків. А от щодо відбудови, що ви побачили на цій конференції у Лондоні, хто зараз змагається за першість у допомозі в цій галузі, у допомозі Україні? Я думаю, лондонська конференція, вона стала не так про конкуренцію, як про якраз спільні дії.
Але здорова конференція завжди вітається, тому що вона дійсно продукує пришвидшення тих чи інших рішень. Я спостерігаю дійсно більш такі предметні і більш, так скажем, середньострокові визначення, яким чином відновлення України може підтримуватись і буде підтримуватись нашими союзниками. Я також відзначив, що окрім зобов'язань, інколи які постійно лунають в рамках там забезпечення у нас справедливості цієї відбудови, транспарентних шляхів використання коштів, боротьби з корупцією, наші союзники також чітково беруть на себе вже зобов'язання там в терміни, поки що короткострокові, але з більш конкретними сумами заключати, так скажемо, з нами так домовленості щодо реалізації програм на відбудову. Ну і звісно, дійсно, якщо там по тих вже озвучених сумах проаналізувати, то це вже сталі традиційні наші союзники. Це дійсно Європейський Союз, Сполучені Штати Америки, Великобританія, безпосередньо Німеччина, топ-країни, які безпосередньо найбільше допомагають фінансово і у військовій сфері Україні. Що, на що б я ще зосередив увагу, це дійсно на важливості, і про це українська сторона зазначала, що Росія має сплачувати за відновлення відбудову України вже зараз. Тому, будь ласка, також шукайте в себе союзники механізм, щоб пришвидшити цей процес. Тому що ми розуміємо, що да, зараз та допомога, яка надходить, це з коштів платників податків тих чи інших держав союзників. І для громадян інколи це також певні виклики існують. Тому ми пропонуємо, що є російські активи, мільярди доларів, будь ласка, застосуйте їх для відновлення України і вже зараз. Ну і третій ключовий момент, на що ми наголошували свого боку і союзники наші підтримували це дійсно, що відбудовувати вже потрібно не чекаючи, коли буде завершення російсько-української війни, а відбудовувати, відновлювати економічну активність, створювати робочі місця потрібно зараз, тому що країна живе, вона намагається справлятися з тими проблемами і викликами, які створюються російськими агресорами. І це означає, що без такого структурованого підходу, середньострокового, ну, досить важко буде дійсно запускати максимально економічні процеси і підтримувати соціальну сферу, яка є вкрай необхідною. Тому якраз от ці ключові моменти, вони наповнювали цю лондонську конференцію змістом і представництво на високому рівні топ там лідерів багатьох країн свідчить, що дійсно є оця стала підтримка України і розуміння, що відновлення вже потрібно розпочинати зараз. Тепер потрібно конвертувати всі ці дискусії, домовленості у конкретні дії тут в Україні, і багато чого від нас залежить, щоб ми показали успішність, ефективність пілотних проєктів, і тоді, я думаю, масштаби будуть збільшуватися. Щодо конкретики відповідальності різних країн за відбудову тих чи інших регіонів України, от вже Франція, Данія, Естонія, там, зокрема, і інші країни вже взяли патронаж, так званий, над відновленням певних регіонів. Україна запропонувала долучитися із Сполученому Королівству, мовляв, краще обрати конкретний регіон і присвятити свої сили відбудові саме цієї місцини. Пане Ігоре, наскільки от цей план саме з конкретною країною, яка відповідає за конкретний регіон, може спрацювати? Насправді ми бачимо, що в принципі від цього підходу як головного мейнстрімового все рівно відходять, бо здебільшого йде або галузі, або конкретні проекти впровадження. Тобто для кожної країни тут уже питання пріоритету, що вона буде обирати. Бо зрозуміло, що якщо там бачать, наприклад, там та ж сама Греція там обирали там, можливо, ті регіони, де компактне було б проживання греків. Тобто вони дійсно, вони їм це цікаво обирати. Але з точки зору дійсно загалом відновлення України, то ми бачимо, що протягом цього року дійсно більше вкладаються в конкретні проекти, там відбудову шкіл, відбудову ФАПів і так далі. Тому тут все-таки географічні принципи він більш розмитий. Так? Пане Ярославе, ми всі погоджуємося з тим, що відбудовувати потрібно вже, але вочевидь в інвесторів, яким Україна пропонує долучитися до цього національного, а тепер
загальноєвропейського, загальносвітового проекту з відновлення України. Є чим ризикувати. Вони розуміють, що поки триває війна, і ти вкладаєшся в відбудову, в інвестуєш в Україну, завжди є ризик. От, власне, про оце от страхування приватних інвестицій, про те, що може запропонувати Україна, давайте поговоримо. Власне, чим ми можемо переконати, яким чином переконати інвесторів закордонних, щоб вони вкладалися, допомагали відбудовувати вже? Поки ще тривають бойові дії, так? Ну, треба сказати, що дійсно питання страхування в умовах війни – це специфічна річ, але існує і міжнародна практика. Зокрема, от нещодавно агенція Міга нарешті проголосила, що вона запроваджує таке страхування стосовно України. В Україні так само приймається зараз рішення стосовно того, щоб українське експертно-кредитне агентство в тому числі поширювало страхування інвестицій на ті інвестиції, які здійснюються українськими суб'єктами на території України. Це важливі кроки. Я думаю, що це продовжуватиметься. Подібний тренд озвучували, що Франція, зокрема, сформувала програму, яка страхуватиме ризики інвесторів, пов'язані з інвестуванням в Україну в умовах війни. Ну і, власне кажучи, треба розуміти, що навіть після нашої перемоги, завершення гарячої фази війни, безпекові ризики в Україні будуть дуже підвищеними. Тому що агресор, ворог, він залишатиметься поруч, і ймовірність повторних атак зберігатиметься. Тому я би сказав так, що це питання довгострокове, і у світу є можливість виробити відповідні подальші процедури, інструменти і так далі. Ну, от сьогодні такі кроки вже існують, і вже сьогодні ми бачимо, що є і інтерес інвесторів, і конкретна можливість інвестувати і мати таке страхування. Це дуже насправді важливо, тому що перші ластівки, перші, так би мовити, сміливці, які прийдуть в Україну, вони покажуть шлях іншим, і вони покажуть, що тут можна працювати прибутково, ефективно, і що ці механізми їм допомагають відчувати себе більш впевнено. Ще одна тема, про яку говорили у Лондоні, це перспективи членства України у Північно-Атлантичному альянсі. Зокрема, світ має визнати і має мати моральне лідерство, визнати моральне лідерство НАТО у захисті миру. І це буде реальним лише тоді, коли Україна стане членом альянсу. Про таке заявив президент Володимир Зеленський на конференції з відновлення України. Він наголосив, розвиток міцних відносин лідерами демократичного світу створює нову потужність в обороні, економіці та глобальних перспективах демократії. Так само, як Україна вже належить до ціннісного простору ЄС, ми вже належимо до безпекового простору НАТО, де-факто. Так само, як Україна вже є частиною спільного ринку ЄС і прямує до повноправного членства, ми вже боронимо спільний простір свободи в Альянсі та очікуємо лише на сміливість лідерів Альянсу, щоб визнати цю реальність політично. Пане Богдане, на конференції з відновлення постала і тема членства України у НАТО. Як ви вважаєте, як пов'язані ці речі? Чому на усіх майданчиках нині Україна намагається акцентувати увагу саме на необхідності? Ми говоримо про гарантії безпеки як проміжковий якийсь результат. А чому президент акцентував саме на членстві, от на конференції, яка була присвячена насправді відбудові? Ну, по-перше, дійсно, ми використовуємо усі можливі та неможливі канали комунікації, щоб продовжувати переконувати наших партнерів, союзників у важливості дійсно включення України більш в конкретизованій формі у контекст майбутньої європейської архітектури безпеки. Дійсно, Україна є вже частина цього безпекового простору. Це перше. Друге, можна розмовляти на різних конференціях про інвестиції, економічну діяльність, стратегії, але ми всі розуміємо, що в першу чергу це захист і це безпека безпосередньо так Європи загалом від держави-агресорки. І тут якраз на перше місце постає НАТО як ключовий гравець в контексті стримування Російської Федерації і допомоги нам у цій російсько-українській війні. Тому, власне, і логічно, що концентрат тих топ-посадовців, чиновників різного рівня, представників бізнес-спільноти міжнародної, який зібрався на Лондонській конференції, це якраз також та частина естеблішмента, яка впливає на процес прийняття рішень у державах-членах НАТО. І ми таким чином намагаємось все ж таки не лише переконати, але й цей наш запит на конкретизацію в контексті
подальшої інтеграції вступу України в НАТО, підтримувати цей запит, актуалізувати його і сподіватися на Вільнюський саміт, я скажу так, стриманим оптимізмом. Пане Ярославе, як отакі от заяви політичного характеру, вони допомагають в економічному плані Україні, і як вони можуть допомогти в подальшому для її розвитку і відновлення в тому числі? Бо конференція в Лондоні була саме про це. Критичним для відновлення України є питання безпеки. Тобто ми повинні здобути перемогу, і ми повинні гарантувати безпечність нашої країни від зазіхань зовнішнього агресора. І тому будь-які інструменти, які забезпечуватимуть цю безпеку, це те, що однозначно матиме конкретний економічний ефект і для інвесторів, для людей, які житимуть в Україні, а не прагнутимуть залишити це небезпечне місце, для людей, які будуватимуть, і для бізнесів, які будуватимуть стратегічні плани, які можна будувати в умовах, тільки в умовах безпечності. Треба розуміти, що війна вже показала, що НАТО має змінюватися. Або НАТО радикально змінить свої інструменти забезпечення безпеки, глобальної безпеки, або роль НАТО зменшиться і потрібно буде шукати абсолютно інші інструменти, в основному на двосторонніх засадах, які гарантуватимуть безпеку в регіоні і в світі загалом. У цей момент перебудови поствоєнної архітектури безпеки, він теж є дуже важливим. І що дуже суттєво, що він реально має економічну імплікацію, тобто він важливий для інвесторів, він важливий для великого бізнесу. Як показала війна в Україні, взагалі для глобальної економіки, а це означає, що така перебудова відбуватиметься. Що сьогодні ключові економічні потуги зацікавлені в тому, щоб збудувати нову, більш дієву систему глобальної безпеки. Я думаю, що ми це побачимо поствоєнний період, і це якби буде окремо від відбудови, але це буде важливим елементом побудови післявоєнного світу, в якому не буде більше можливості місця для такої агресії, яку вчинала Росія. Насправді ж, заяви про якомога швидкий вступ України в НАТО і всебічну підтримку висловила під час конференції в Лондоні, власне, і господиня Заходу, Велика Британія, міністр іноземних справ, закордонних справ цієї країни Джеймс Клеверлі заявив про те, що Україна може і має стати 33-м учасником членом Атлантичного альянсу. І навіть наголосив на тому, аби Україна не проходила ПДЧ, а власне для неї був певним чином спрощений цей механізм. Пане Ігорю, отакі от заяви такого характеру на конференції такого доволі потужного рівня, вони говорять про що, який сигнал вони дають Україні, світові? Зрозуміло, для ефективного відновлення України безпековий фактор є понад усе. Я ще нагадаю слова Урсули фон дер Ляєн, яка сказала, що інвестиції якраз в Україну підуть, коли буде вирішено безпековий фактор. Ви зараз згадали про тему обстрілів вже після завершення війни, які буде робити Росія. І це, що всі розуміють, і стосовно і страхування від воєнних ризиків і так далі. Так не треба буде, вибачте, страхувати, якщо Україна стане членом Альянсу. Коли ми станемо під цією загальноєвропейською, євроатлантичною безпековою парасолою. П'ята стаття Вашингтонського договору. І очевидно, що якісь інші половинчасті рішення, які зараз пропонують Україні, там, і відокремлені гарантії безпеки не в руслі майбутнього членства в НАТО, або там якісь десятирічні цикли, вони не мають сенсу сьогодні. Єдине, що сьогодні має сказати Альянс і загалом євроспільнота з там, іншими учасниками НАТО на майбутньому саміті у Вільнюсі, це реально чіткий політичний сигнал, що Україна не просто буде членом Альянсу, а що вона туди вступить. От зараз прекрасна ідея була стосовно відкритої дати. Так, це компромісна ідея там з боку України, але вона має право на існування і вона має право на повну реалізацію. Тому що все ще інше, будуть казати про відкриті двері, цього сьогодні недостатньо. Українська армія сьогодні є найпотужнішою силою в європейській частині світу. І що найцікавіше, якщо сьогодні НАТО не зробить крок на зустріч Україні, то війна повномасштабна повториться, це буде відповідно катастрофа для загальноєвропейської економіки, для загалом 500 мільйонної євроспільноти,
які проживають відповідно в країнах Європейського Союзу. Ну і загалом ми не зможемо дати сигнал, який реально загоїть рани війни. Бо буде просто, ми будемо виходити на нові і нові етапи цієї ескалації. Путін не зупиниться. І саме тому вкрай важливо сьогодні говорити про відновлення України як з точки зору росту економіки, але й про відновлення України як безпечної території і як центру цієї безпеки. І Україна може цим центром безпеки безумовно бути. Давайте, панове, трошки поговоримо про те, як, зокрема, наші партнери можуть допомогти зберегти інфраструктуру, яка є в нас нині, бо розуміємо, що обстріли тривають, зокрема, і президент України Володимир Зеленський навіть говорить про підготовку до глобального теракту на Запорізькій атомній електростанції. Панове, пане Богдане, як ви, на вашу думку, вважаєте, як зараз може Україна попливати на якісь дії наших партнерів, які б могли, ймовірно, або не могли, вашу думку, хочу почути, зараз допомогти Україні захиститися від більш тотальних руйнувань інфраструктури, зокрема, і якісь запобіжники, можливо, отримати для того, щоб Росія не могла чинити теракти масштабами руйнування ГЕС або підриву Запорізької АЕС? Це очевидно, так. Ми потребуємо більше, як мінімум, систем протиповітряної, протиракетної оборони. Тобто нам потрібно більше міст, закривати від постійних, щоденних практично атак держави-агресорки. І таким чином, ну, інколи, так скажемо, перефокусування уваги у державах-союзників, вона також відбувається. На жаль, до війни подекуди звикають. Але це не означає, що у нас припиняється руйнування. Тому ми інколи також не надмірно, хоча це важко, емоційно, але аргументовано, маємо переконувати постійно наших партнерів про збільшення постачання цих систем, а також укомплектування вже тих, які є в Україні. Це надзвичайно важливо безпосередньо. Також я вважаю, що питання, які пов'язані з превентивними діями, які мають застосовуватися у контексті, да, підсилення нашої позиції до питань загроз ядерної безпеки, це також важлива складова. Не лише ці пасажі безпосередньо фіксувати у документах у різних там міжпарламентських організаціях, але й безпосередньо підсилювати постійно у публічній комунікації, наприклад, те, що стосується Запорізької атомної електростанції. Нещодавно пан Блінкен їздив в Піднебесну, і тут якраз наші партнери можуть спільно з нами комунікувати з державами, я називаю це іншої географії, тобто державами потужними, але там глобального півдня, які не завжди, а практично ми це спостерігали протягом останнього часу, радикально не підкреслюють цю загрозу в глобальному контексті. От, власне, я б на цих ключових акцентах зосередив увагу, працював. Ну і також роль МАГАТЕ, якщо це стосується до доступу безпосередньо до Запорізької атомної електростанції, до контролю, що там відбувається, і до тих дій, які знешкодять ці терористичні диверсійні потуги, які Росія хоче застосувати, щоб дестабілізувати і далі ситуацію не лише в Україні, але й в Європі загалом. Пане Ярославе, до вас запитання, як, власне, діяти, бо ситуація на Запорізькій атомній електростанції, вона не відлякала, не приведи Боже, наших партнерів, наших інвесторів, навпаки, спонукала всіх нас до спільних, більш рішучих дій? Ну, дійсно, це, якщо, не дай Бог, щось відбудеться серйозне на станції, це буде глобальна загроза, яка буде глобальною для всього європейського регіону, яка буде катастрофічною, до речі, для ролі України як складової глобальної продовольчої безпеки, тому що це однозначно буде вилучення величезних площ, які сьогодні беруть участь в зерновому коридорі, ну і взагалі постачання продовольства в світі. І це буде дуже, я би сказав, такий небезпечний прецедент, який може бути потім підтриманий, використаний фактично негативними структурами в усьому світі. Пане Ярославе, що зробити, аби цього прецеденту не сталося? Тому президент України сьогодні дійсно максимально поширює інформацію,
яка існує сьогодні в нашій розвідці. Я думаю, що перш за все ось така от поінформованість наших партнерів, а ці партнери, вони вже мають певні канали спілкування, в тому числі і з агресором, з Путіним, для того, щоб дати сигнал, що буде, якщо, не дай Бог, раптом таке станеться. От саме залучення спільноти, тому що це спільна проблема. Погоджуємося з вами. Дякуємо вам надзвичайно за те, що включалися в наш ефір, за вашу експертизу. Ярослав Жаліло, економіст, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень, був разом з нами. Дякуємо. Пане Ігоре, от Володимир Зеленський у своєму зверненні до українців та жителів всього світу, зокрема до лідерів України, які можуть допомогти нам убезпечити себе від теракту на Запорізькій атомній електростанції, навів приклад, мовляв, реакція цього разу світу і ті запобіжники, які має створити світове суспільство, мають відрізнятися від тих, які ми бачили, коли Україна акцентувала на мінуванні Каховської ГЕС. Потім ми бачили реакцію, яку Володимир Зеленський взагалі назвав шокуючою міжнародних організацій на такі дії. Наскільки от реально цей приклад має для світу стати якимсь поштовхом до забезпечення певних запобіжників для того, щоб терористи реально не наважилися просто на теракт на Запорізькій АЕС, бо це торкнеться не лише України. По-перше, дуже добре, що президент взагалі записав відповідне звернення, де поділився даними розвідки і зробив це максимально вчасно. Дійсно, це превентивний захід для того, щоб убезпечити від подібного теракту. Плюс, знову ж таки, ми бачимо, що зараз відбувається активна комунікація між геополітичними лідерами. Наприклад, ми бачили, як той же Блінкен з Сі Цзіньпінем зустрічався. Я думаю, що якраз ядерна агонія Путіна, вона так само там обговорювалась, як з точки зору ситуації на ЗАЕС, так і з точки зору тактичної ядерної зброї, яка там щодо в контексті Білорусі. Тому, звичайно, зараз Україна має максимально кричати, просто волати про цю ситуацію, бо якраз з інформаційної точки зору ми маємо сьогодні донести до, в тому числі, і західних суспільств, в тому числі до суспільств країн НАТО, що, ну, слухайте, дійсно, радіація не має кордонів. І є різні сценарії, як воно може статися, але навіщо це перевіряти на практиці? Бо є, знаєте, песимістичні сценарії, які показують, що і в тому числі і країни НАТО будуть зачіплені внаслідок цієї катастрофи. А плюс, ну, звичайно, там реактор іншого типу, там не так, як в Чорнобилі, але, слухайте, коли Чорнобиль був, скільки разів хмара радіоактивного пилу обійшла весь світ? 3, там, здається, рази. Тобто, давайте перевіряти це на практиці. Знову ж таки, кейс з Фукусіми, які кажуть, що буде там фукусімський щось сценарій. До того, як це сталося, японці навіть в теорії, вони в своїх стрес-тестах не виходили на те, що вони отримали по факту. Тому, звичайно, зараз Україна робить все, аби убезпечити передусім весь світ від ядерної небезпеки цієї катастрофи. Пане Богдане, маємо буквально одну хвилинку. А якщо ваша ласка, підсумовуючи власне те, що відбулося ту конференцію, вже третю з відбудови України глобальну масштабну, яка відбулася в Лондоні, які висновки наразі можемо зробити, куди варто рухатися, на чому робити більший акцент? Зробіть отакий резюме на хвилинку, будь ласка. На перше, тобто, да. Мобілізація і консолідація наших партнерів у відбудові – це безпосередньо дуже серйозний подразник для держави-агресорки. І ми маємо максимально стало використовувати якраз цю підтримку безпосередньо наших союзників у відбудові вже зараз. Тобто пролунало якраз від наших партнерів якраз завіряння, що вони розуміють необхідність відбудови, розпочатку цієї відбудови зараз, а не лише після завершення російсько-української війни. Це перше. Друге, про що я не зазначав, але на що хочу наголосити. Ми з українського боку також маємо прагнути до локалізації цієї допомоги. Що це означає? Що компанії українські мають мати доступ також до реалізації великих інфраструктурних проєктів, інших проєктів, які фінансуються нашими союзниками. Це буде стимулювати економічні процеси, це буде допомагати перефокусувати більшу частину цієї фінансової допомоги на потреби України і тих людей, які найбільше тут потребують підтримки. Ну і третє, звісно, це конкретизація в діях наших партнерів. Якщо виділяються певні суми, ми про це чули,
Важливо, щоб процеси прийняття рішення, ця так від найвищого політичного до технічного вже в Україні, щоб цей процес пришвидшувався. Тому що ми маємо з свого боку показувати успішні пілотні проекти на прикладі покращення життя тих людей, які найбільше постраждали і страждають від російської війни. Тому фокус це внутрішньопереміщені особи, це критична інфраструктура, відбудова, це прифронтові регіони, це сім'ї ветеранів. І якраз коли ми будемо показувати ефективність цієї допомоги, вона буде збільшуватись. Я б на цьому наголосив. Дякуємо вам. Дякуємо надзвичайно. Будемо сподіватися, що все власне так і буде. Богдан Ференц, експерт з міжнародних питань, був з нами. Дякуємо вам, пане Богдане, надзвичайно. Пане Ігорі, наостанок теж хвилинка буквально є. От ми розпочали нашу розмову сьогодні з того, що минув рік від конференції в Лугано. Бачимо, що це був серйозний поштовх для проведення, зокрема, і цьогорічної конференції, і деяких масштабних проєктів. Утім, як ви відчуваєте, чи не зберемося ми з вами за рік, не будемо обговорювати цю конференцію як теж таку, яка задекларувала дуже високі амбітні цілі, утім, реалізувати насправді там не вдалося в повному обсязі. Ну, ми будемо це аналізувати в порівнянні. Наступна конференція має відбутися в Німеччині, в Берліні. Хочу нагадати, що Німеччина є відомим гаманцем всього Європейського Союзу. А тоді я вже дуже сильно надіюся, що розпочнуться вже реальні перемовини про вступ нашої держави до ЄС. Тобто ми вже будемо безпосередньо дивитися на відновлення нашої країни з точки зору євроінтеграції. Про це і зараз говорилося, але там це буде додатково ще більш такий прикладний аспект. Тому, в принципі, знову ж таки, те, що ми створили тут бізнес Рамштайн, ці 400 компаній, ну, повірте, ніхто не буде чекати. Якщо воно вже створено з точки зору там приватної ініціативи, з точки зору реальних інвесторів, воно ці кошти вже підуть. І ми побачимо вже початок реалізації. Звичайно. А ви знаєте, якими секторами найбільше там займаються компанії от цих 400, чи там дуже різні абсолютно напрямки? Ну, знову ж таки, звичайно, там те, що буде швидше робитися, це питання там тієї ж самої енергетики, там зеленої енергетики. Буде робитися там, ну, очевидно, з точки зору аграрної сфери, бо там знаємо, там у нас певні терміни по земельному законодавству вже підходять, то будуть додатково вкладатися. Тому знову ж таки, всі просто будуть чекати дійсно якоїсь стабілізації безпекової. А звичайно, вже наступна конференція в Берліні. Я думаю, що вона ще додатково підсилить цей аспект. І ми, до речі, будемо говорити. Нарешті арештовані і вже конфісковані кошти Російської Федерації вже будуть направлені на відбудову нашої держави. Ну, напевно, варто зауважити, що це все відбудеться вже після зліту, називаємо його так, країн НАТО у Вільнюсі, тому там ми теж, можливо, почуємо те, що нам дуже і нашим партнерам гарантуватиме додаткову безпеку і додаткове переконання, що в Україну слід вкладатися і відбудовувати Україну спільно і разом. Дякуємо вам надзвичайно. Ігор Челенко, голова Центру аналізу та стратегії, долучався до нашого ефіру. Дякуємо, що дякуємо. Завітали. Дякуємо дуже. Ми будемо рухатися далі. Вже опосередковано зачепило тему теракту на Каховський ГЕС у контексті зараз імовірної спроби нової катастрофи на Запорізькій атомній електростанції. Ми ще повній мірі навіть, напевно, не можемо сягнути усіх збитків, які нам приніс теракт на Каховській дамбі. Утім, про якісь наслідки в конкретних секторах можемо вже зараз трохи поговорити. Зокрема, стосується це кожного, адже не лише руйнування інфраструктури, а й просто на добробут людей безпосередньо і на їх життєзабезпечення, на здоров'я це теж вплинуло. Наприклад, у Дніпрі та Чорному морі зафіксували значне забруднення води – 30%, третина відібраних проб води у Херсонській, Одеській та Миколаївській областях не відповідають нормам. Про це повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Під найбільшою небезпекою нині Одещина. Жителі там закликають відповідально ставитися до власного здоров'я та не купатися у водоймах. Під суворою забороною також вилов риби на цих територіях та збір мертвої риби у місцях масового мору. Вона може містити збудники інфекційних хвороб, паразитів чи небезпечні хімічні речовини. Через підрив росіянами Каховської ГЕС 5 населених пунктів на правобережжі досі лишаються під водою. І з нами на зв'язку Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги. Пані Таню, вітаємо вас. Доброго дня. Вода спадає. Розуміємо, що частина населених пунктів все ще залишається вкрита нею, все ще залишається під водою. Але ми можемо вже оцінити перші результати, перші
Перші оці страшні збитки, які нам завдав ворог внаслідок підриву ним Каховської гідроелектростанції. Ви, як еколог, що бачите зараз, коли вода спадає і оголюється правда? Ми з вами вже не раз говорили про ті страшні наслідки, які нас очікують після підриву Каховської ГЕС. І окупанти не могли не знати про ті страшні наслідки, які відкриються після того, як ця величезна маса води зійде. Ну, вона, до речі, продовжує в деяких випадках сходити або залишається. Тобто цей процес не зупинився, але вже на великій території вже вода спала. Ну, в першу чергу, треба говорити про оголення ложа самого водосховища, і там вже відкрилася величезна площа мулів, які є забрудненими і були забрудненими ще до підриву Каховської ГЕС. І там є дуже багато біогенних речовин, тому що в русло Дніпра і в Каховське водосховище потрапляли неочищені або недостатньо очищені комунальні стоки, і там вже були важкі метали і інші речовини. Тому це зараз оголилось десь на 1300-1900 метрів, оголились береги Каховського водосховища. Це вже становить серйозну загрозу, бо там ці мули мокрі, болотисті, і це може призводити до подальшого зараження води. Але найстрашніше, що нас зараз очікує, це спадання води з тих територій, які були затоплені, особливо в перші дні. Це високий рівень води, коли загинуло дуже багато живих істот, це і дикі тварини, це домашні тварини, і, звичайно, загинули люди. Змивалося дуже багато речовин змішаних, і це все тепер перемішане відкривається під водою. І, звичайно, ті водні об'єкти, які функціонують, вони вже несуть в собі величезну кількість цих біогенних речовин, тому що процеси гниття, розкладання вже почалися. І найбільша загроза зараз, от саме в цей час, саме в ці дні, вона припадає на водні об'єкти і на якість води. І це буде продовжуватися ще не менше, ніж 3-5 місяців наслідки ці спадання води і розкладання всіх живих елементів, які потрапили під воду і були під водою. Тому ризик по загострення санітарно-епідеміологічної ситуації, ризик поширення різних хвороб є дуже високим. І саме тут ми всі, урядовці в першу чергу, це безпрецедентні вживаються заходи урядовцями, органами місцевого самоврядування для того, щоб забезпечити людей від вживання неякісної води. І ці дії дають свої наслідки, бо вже от ми бачимо, що насправді люди можуть користуватися привозною водою, очищеною водою. В кращому випадку знаходиться, наприклад, Херсон, який і до війни перевів водопостачання на підземні води. І знову ж таки, я не хочу бути, знаєте, якоюсь пророчицею, але десятки років громадські організації, Всеукраїнська екологічна ліга, ми наполягали на тому, щоб в Україні поступово відбувся перехід на використання води для питного водопостачання з підземних джерел. Але, на жаль, 2/3 населення України користуються водою з Дніпра. І от уявіть собі, такий удар по дніпровській водній системі, він спричинив не лише безпрецедентно трагічні наслідки для довкілля, для живої природи, але тепер величезна кількість людей залишилася без водопостачання. Тому зараз відбувається, урядовці розробили спеціальну програму, і крім привозної води відбувається відкриття законсервованих свердловин, які були раніше розроблені, і зберігається величезна така надія на те, що ми зможемо все-таки в цей складний час використовувати воду з підземних джерел. Звичайно, категорично заборонено використовувати воду з криниць. Давайте для того, аби наші глядачі збагнули і зрозуміли, в чому криється небезпека використання такої води, забрудненої води, і з яких водойм її не варто брати, і чим це, власне, якими наслідками загрожує тим, хто питиме цю воду, давайте ми їм пояснимо, якщо ваша ласка. Будь-яка
звичайна навіть людина без якоїсь вищої освіти розуміє, що коли тримати в холодильнику довгий час продукти, вони виходять з терміну використання, вони стають непридатними для використання. Якщо, наприклад, ви стоїте біля болота в звичайних умовах, не в військових, нікому не прийде в голову пити воду з болота, тому що там відбуваються процеси гниття рослин, загиблих тварин, потрапляють якісь речовини. Все це може спричинити отруєння, інтоксикацію в організмі. І от якраз в грандіозних масштабах ми це зараз спостерігаємо. Тому що величезна кількість, знову ж таки, продуктів харчування, різних хімічних сполук, загиблі тварини, риба, яку зносило тисячами тонн по всій течії Дніпра, інші речовини, вони почали тепер розкладатися. От за ці вже два тижні вони почали розкладатися в теплій воді під променями сонця. І це абсолютно неможливо вживати. І ця вода є не просто неприйнятною для вживання, вона є отруйною. Якщо в тисячі разів деякі показники перевищують норму, не в 10, не в 20, а в кілька тисяч разів, там більше знаходиться бактерій, знаходиться вірусів в цій воді, які можуть напряму спричинити отруєння. І це не просто кишкові отруєння, є загроза виникнення інфекційних, серйозних інфекційних хвороб. Ну, вібріон холери вже знаходили, але це не той вібріон, який може призвести до спалаху епідемії. Але якщо цю воду почнуть вживати, це може призвести до спалаху такої епідемії. Хвиля води знесла сміттєзвалище. Ну, нікому ж не прийде в голову використовувати, їсти продукти зі сміттєзвалища в звичайний час. Але тепер це сміттєзвалище потрапило в воду. Все, що ми викидали, тепер знаходиться в воді. І це неможливо просто уявити, які хвороби містить ця вода зараз. І тому, знову ж таки, скотомогильники, які були на 100 років заборонені взагалі для відкриття, там, де захоронювали хворих тварин, які померли від різних хвороб. Цвинтарі розмило, і там є захоронення, і давнішні, і свіжі. Тобто, от нехай кожна людина, яка знаходиться в цій зоні, зараз зрозуміє, що якщо навіть перед вами вода, це вода отруйна, і її використовувати з відкритих джерел неможливо. Треба дочекатися, поки відбудеться повна стабілізація цієї ситуації, і підтверджені проби води покажуть, що цією водою, ну, наприклад, з вашого колодязя, чи з вашої криниці, чи з свердловини можна користуватися. Є зараз безпрецедентно велика кількість людей, структур, які займаються очищенням води. Більше 10 станцій очищення води працюють зараз саме на очищення тої води, яка потім доправляється до людей. Ну, для найтрагічніше в цьому, що це стосується виключно людей, які живуть на правому березі, і яким може допомогти наша рідна влада і наша рідна держава. Але люди на лівому березі, ну, просто знаходяться в страшній ситуації. От якраз, але це не можна відділити, немає цього бар'єру. І якщо, не дай Бог, поширяться хвороби, то вони поширяться на різних територіях. І саме тому ми маємо бути свідомими, ми маємо бути терплячими. Ворог, який прийшов на нашу землю, саме таке завдання ставить, щоб деморалізувати наше суспільство, щоб викликати якесь невдоволення, щоб ми там вимагали зупинки цієї страшної війни. І вони саме на це розраховували підривом дамби і загрожують іншими об'єктами і аваріями на Запорізькій АЕС, і на Кримському Титані. Але ми маємо бути стійкими, такими об'єднаними, якими ми були до цього часу. Абсолютно. І вся країна зараз... Вся країна допомагає зараз цій території півдні України. Жодної немає людини в Україні, яка щохвилини не думає і не співчуває всім цим людям. Пані Тетяна, і не робить, що можна зробити. Є ще невелика підтема, хотілося б з вами теж обговорити. От окупанти не пустили місію ООН у райони, які постраждали від підриву Каховської ГЕС. Таке от заявили в гуманітарному координаторі організації в Україні Деніс Браун, зокрема, і голова. Російський уряд відхилив запит на доступ до території, що перебувають під його тимчасовим військовим контролем. В ООН закликають російську
українську владу діяти відповідно до своїх зобов'язань за міжнародним гуманітарним правом. Не можна, мовляв, відмовляти в допомозі людям, які її потребують. В організації запевнили, що продовжать докладати зусиль для отримання доступу до людей на окупованих територіях. А з чим пов'язана поведінка окупантів щодо недопуску якраз представників ООН на ту територію? Що намагаються, ймовірно, приховати? Це вся тактика окупантів, починаючи з початку війни. Вони завжди приховують результати своєї нелюдської, дикунської поведінки. Це ми бачили, наприклад, по Маріуполю, коли вони потім просто руйнують будівлі, зачищають території, ніби там не було ніякого будинку і не було десятків жертв під руїнами цього будинку. Те ж саме відбувається зараз на Правому березі. Тому що, ну, будемо чесними і відвертими, загинули люди, тварини, живі істоти, це всіх жаль, але там загинули люди, малі діти, старші люди, доросле населення, і там загиблі люди, вони не хочуть, і там масштаби є грандіозними, тому що там ніхто не займався евакуацією, ніхто не попередив, звичайно, людей, і ніхто не відселяв цих людей. І тому там кількість жертв значно більша. І щоб це приховати, вони зараз нікого туди не допускають, вони будуть якимось чином це приховувати, ховати людей в якихось ямах. Це потім відкриється, звичайно, але зараз вони цього не хочуть показати. І саме тому, як на Запорізьку АЕС вони не пускали нікого, щоб приховати, що вона замінована, як на Каховську греблю вони не допускали, коли вони почали її мінувати ще в минулому році, так і зараз вони на цю територію не допускають, думаючи, що вони можуть ці наслідки приховати. Це єдина причина. І головне, заклики ООН до того, щоб вони дотримувались правил, гуманітарних правил допомоги людям, це абсолютно, знаєте, ну, пустопорожні заяви і пустопорожні заклики. Тому що вони вже порушили всі засадничі документи міжнародного права, Женевські конвенції, стаття 56, додатку до Женевських конвенцій, про заборону використання гребель, дамб і атомних станцій в веденні війни. Там написано чітко, що якби там знаходився військовий об'єкт, заборонено використовувати греблі, дамби і атомні станції як об'єкти ведення війни. Але ж ми знаємо, що на Каховській ГЕС не було нашого військового об'єкта. Там був військовий об'єкт росіян, які і спричинили цей підрив. Тобто Росія попирає ці міжнародні норми з першої хвилини, з 2014 року, коли вони прийшли вперше на територію Криму і на територію Луганської, Донецької області. І що вони там творили, це вже порушувало всі міжнародні вимоги. Але якби тоді, в 2014 році, світ зреагував так, як він реагує зараз, то не було би тих страшних 8 років окупації Криму, частини Донецької і Луганської області, і не було би 24 лютого 2022 року, тому що окупанту не треба потакати. Практика умиротворення агресора, вона потерпіла крах ще перед Другою світовою війною, коли намагалися заспокоїти Гітлера. Гітлер – це от образ Путін, це той же Гітлер, якого намагалися умиротворити. Не можна. Зі злом треба боротися. І ми маємо зараз мобілізувати всі сили, щоб разом з усім світом побороти це зло назавжди. Тетяна Валентинівна, абсолютно з вами погоджуємося. Дякуємо вам надзвичайно, що включилися з нами в ефір, поговорили на важливу тему про екологічні наслідки підриву росіянами Каховської гідроелектростанції. Тетяна Томочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги, а також радниця міністра захисту довкілля та природних ресурсів України, була з нами. Надзвичайно вам вдячні. І давайте перейдемо до інших тем. Одна з них, мені видається, така маленька перемога на спортивній арені, світовій спортивній арені, маленька перемога України, яка, сподіваємося, переросте в глобальну перемогу в подальшому. Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила резолюцію про недопуск Росії та Білорусі до Олімпійських ігор 2024 року. ПАРЄ закликає Міжнародний олімпійський комітет дотримуватися цієї позиції
стільки, скільки триватиме російська агресивна війна. Це була цитата. І не дозволяти російським та білоруським атлетам участь у нейтральному статусі. МОК наразі розглядає таку можливість. У лютому понад 35 країн підписали заяву щодо міжнародної підтримки України і закликали до того, щоб громадяни Росії і Білорусі не були допущені до змагань як нейтральні особи. Але після цього Міжнародний олімпійський комітет рекомендував допустити до змагань спортсменів із Росії та Білорусі в нейтральному статусі з дотриманням низки умов. До нас в студії долучається Денис Силантьєв, срібний призер Олімпіади в Сіднеї, чемпіон світу та Європи, народний депутат України 8-го скликання. Вітаємо. Добрий день. І на зв'язку із нами також Ірина Борзова, голова підкомітету з питань державної молодіжної політики Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту, і Ігор Жданов, міністр молоді і спорту України у 2014-2019 роках. Панове, вітаємо. Для початку хотілося б поговорити про рішення ПАРЄ, ще встигнемо. Для нашим глядачам хочеться пояснити, ймовірно, не всі знайомі з цією темою. Вже неодноразово таке ставлення до агресії Російської Федерації проти України, таке поблажливе з боку і Росії, і Білорусі, яка є співучасником цієї агресії, висловлював і взагалі демонстрував Міжнародний олімпійський комітет. Як ви вважаєте, з чим це може бути пов'язано? Адже спочатку говорили про те, що там давайте там не допускати їх, потім допустимо під нейтральним прапором. Врешті усі аргументи, які Україна намагалася надати, і наші партнери Міжнародному олімпійському комітету сприймалися, мовляв, ми їх почули, утім, там це спорт, спорт має бути поза політикою. А як ви вважаєте, чому таке ставлення у МОК? Ну, Міжнародний олімпійський комітет дійсно намагається бути осторонь цієї ситуації і намагається прийняти якісь нейтральні рішення. Тобто, добре, ми допустимо їх, але ми їх допустимо з умов, якщо вони будуть під там незалежним прапором і тому подібне. І це викликає не то, що обурення, я не можу зрозуміти мотиви цих рішень, тому що що потрібно, от ви знаєте, що терористичним режимом в Росії було, він був визнаний терористичний режим і парламентської асамблеї Ради Європи, і парламентської асамблеї НАТО, і Європейським парламентом терористичний режим. Як ми можемо допускати країну з терористичним режимом до Олімпійських ігор, які проводяться задля миру, задля рівних можливостей, задля справедливості, де в терористичній країні може бути всі ці визначення? Тому багато років, багато десятків років ми, і взагалі, я думаю, Олімпійський комітет не приймав таких важливих рішень, але прийшов час визначатися. Так, буває час, коли ти не можеш стояти і сидіти на двох стулях. І тут потрібно визначитись, чи ти за те, щоб відсторонити країну, яка скоїла агресію, яка робить геноцид. Ми тільки що слушали, що відбувається в Херсоні внаслідок цих катастроф, внаслідок цих терористичних актів. Відбувається руйнування держави Україна в центрі Європи. І не можна зараз сказати, що ми це бачимо, але ми не можемо порушити там якісь умовні речі, які пропагує Національний олімпійський комітет. Хоча все це йде повністю в те, що коїть Росія, повністю в розріб того, що вони намагаються нам довести. Абсолютно. Не розуміти цього просто не можна. Утім, які важелі впливу Росія нині має на МОК, бо бачимо цю позицію, одразу напрошується питання, що, ймовірно, Кремль там пропонує або раніше пропонував Міжнародному олімпійському комітету за ось таку от позицію стосовно агресії. Як ви вважаєте? Я не знаю, я знаю тільки те, що Росія не перед чим не зупиниться, аби досягати своїх цілей, своїх амбітних цілей, от, своєї мети. Тому мені байдуже, що вона робить. Мені важливо, що ми повинні робити для того, щоб цього досягти. А зараз ми повинні сконсолідувати свою міжнародну працю наших послів в міжнародному плані, використовувати всі міжнародні площадки, майданчики для того, щоб доводити, хто впливає на рішення в тих чи інших питаннях. Великі країни, країни, які дійсно мають важелі, Сполучені Штати Америки, Великобританія, там Німеччина, інші країни, з ними спілкуватися, з ними налагоджувати
такі стосунки, які дозволять далі приймати рішення стосовно неучасті Росії в і Білорусі в Олімпійських іграх. Тому зараз ми повинні думати про те, що нам краще зробити, і тут же немає часу соромитись. Ми повинні вимагати все це. Да, ми повинні приймати рішення, які я вже казав, не приймалися багато часу, але і такого не було вже багато десятків років того, що відбувається сьогодні в Європі. Тепер давайте, власне, поговоримо про резолюцію, яку ухвалила Парламентська асамблея Ради Європи. Пані Ірино, от, власне, те, що Пар'є закликає про недопуск Росії, росіян та білорусів до Олімпійських ігор, їхніх спортсменів навіть під нейтральним прапором, в нейтральному статусі, це, власне, про що говорить? І наскільки оце рішення Пар'є, ця резолюція, яку ухвалила інституція, це воно буде аргументом для Міжнародного олімпійського комітету, чи пан Бех знову буде, ну, скажімо так, затягувати, не зважати і гнути свою лінію? Вітаю, шановні українці. Ну, насправді Україна продовжує боротися на всіх фронтах, і на дипломатичному, і міжнародному також. І ми повинні робити все для того, аби українські спортсмени брали участь у міжнародних змаганнях та Олімпіаді і блокувати росіян та білорусів. Ми продовжуємо тримати спортивний фронт, і насправді це досить важко. Ви праві. Парламентська асамблея Ради Європи вчора ухвалила важливу резолюцію, але ця резолюція і цей документ має рекомендаційний характер. У положенні резолюції є звернення, рекомендації до Міжнародного олімпійського комітету щодо продовження санкцій проти росіян та білорусів і неможливості їх участі на Олімпійських іграх – навіть під нейтральним прапором, в той час, коли країна-агресор продовжує страшну війну проти України та українського народу. У положенні резолюції зазначається, що участь росіян та білорусів на Олімпіаді може бути використана як пропаганда. Участь росіян та білорусів у Олімпіаді унеможливлює участь українських спортсменів. І якщо все ж таки представники країни-агресора будуть брати на найпрестижніших спортивних... Повернемося обов'язково до розмови. Зараз... Так, чуємо вас. Ви мене чуєте? Так, пані Ірино, продовжуйте, будь ласка. Тому що все ж таки міжнародна спільнота, міжнародні спортивні федерації, Міжнародний олімпійський комітет, голова Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах зверне увагу на позицію країн світу, тому що Україну підтримує також більше ніж 36 країн світу. Це і Сполучені Штати Америки, Великобританія, Канада, країни скандинавські. Також ми маємо резолюцію Парламентської асамблеї Ради Європи і будемо сподіватися, що Міжнародний олімпійський комітет прийме правильне рішення і щодо підтримки України, а не країни-агресора. Дякуємо, пані Ірино. Нині насправді маємо ситуацію, коли українські спортсмени не мають змогу брати участь у міжнародних змаганнях через те, що там беруть участь російські та білоруські спортсмени. І насправді таке рішення викликало певні дискусії у суспільстві. І хотілося б трошки про це поговорити. От на такий крок, на який пішла Україна, достатньо непопулярний, адже розуміємо, що наші спортсмени теж активно і серйозно готувалися до таких змагань. Тепер вони не мають змоги, і це певний протест України проти участі білоруських та російських спортсменів. Як ви безпосередньо ставитеся до цього, пане Денисе? Адже розуміємо, що дійсно, ну, люди роками готувалися для того, щоб продемонструвати свої навички, і тепер от їм забороняють це робити для того, щоб змусити спортивні організації, такі як Міжнародний олімпійський комітет, все ж накласти вето на участь Росії та Білорусі. Так, на жаль, є така, ну, така можливість, що наші спортсмени не будуть приймати участь у Олімпійських іграх. І це дуже прикро, що нам, якщо доведеться,
то Україна не допустить своїх спортсменів. Ну, але ж ми повинні розуміти, що такі вже були дії, і було і 80-й, і 84-й, коли спочатку Радянський Союз не поїхав на Олімпіаду, до Радянського Союзу не поїхали, потім і країни там інші не поїхали, на Олімпійські ігри не приймали участь, потім Сполучені Штати не поїхали. І це сьогодні, я не знаю, як можна ще показати свою рішучість до тих вимог, які ми сьогодні виставляємо до країн Європи та світу, щоб вони не допустили російських та білоруських спортсменів до участі в Олімпійських іграх. Ми вимагаємо, щоб вони їх бойкотували, щоб вони їх відрізали від усіх міжнародних площадок і не лише в спорті, і в інших економічному, політичному, соціальному і гуманітарних інших напрямках. І ми повинні бути тут в авангарді того руху, який показує приклад рішучості щодо цих дій, цих кроків. Тому, на жаль, якщо доведеться приймати таке рішення, щоб ми не виступали на Олімпійських іграх в Парижі, тому що туди допускають країни, які визнані, режими яких визнані терористичними, то це ми покажемо дійсно свої, не то що там тільки наші бажання і слова, які ми можемо сказати, а й наші рішучі дії. Сьогодні ми робимо те, що не зробила би, я впевнений, не одна країна Європи. Ми виборюємо мир і перемогу з, як казали, другою армією світу. Я ж впевнений, що жодна країна не вистояла стільки, скільки вистоює Україна. І жодна країна Європи та світу навіть не вистояла б. Тому ми вже довели, наскільки ми рішучі, і ми далі повинні рухатися в цьому напрямку. Абсолютно з вами погоджуюсь. Утім, для того, щоб зараз просто заакцентувати, ви підтримуєте таке рішення, що, я мовляв, якщо будуть брати участь російські і білоруські спортсмени, то українці будуть це бойкотувати. Україна повинна бойкотувати Олімпійські ігри, якщо там будуть приймати участь Росія та білоруські спортсмени, країни яких визнані терористичним режимом. Почули вас. Давайте ще почуємо думку Ігора Жданова, міністра молоді та спорту у 2014-2019 роках. Пане Ігоре, вітаємо. Говоримо, зокрема, про заклик Україні. Героям слава, про заклик ПАРЄ до парламентів там, і до Міжнародного олімпійського комітету заборонити участь спортсменам з Росії і Білорусі. Утім, зараз, на даному етапі, це політична заява, і не факт, що вона буде мати наслідки саме практичні. Утім, що ми можемо мати вже точно, це те, що, скоріш за все, українські спортсмени брати участь в Олімпіаді не будуть. Як ви до цього ставитеся? Як вам такий вихід ситуації? Дивіться, ну, перше, я не згоден з висновком, що ми не будемо брати участь у Олімпіаді в Парижі ще, скажімо, півтора року, і все може змінитися в цій ситуації. Я переконаний, ми знайдемо механізми, якими росіяни і білоруси, навіть під нейтральними прапорами, будуть відсторонені від участі в Олімпіаді. Ну, наприклад, вони не отримують просто візи до Європейського Союзу. Ну і ви знаєте позицію мера Парижа, яка заявила, що вона проти участі Росії і Білорусі в Олімпіаді 24-го року. А вона є приймаючою стороною. Рішення парламентської асамблеї Ради Європи можна тільки вітати. Це такий потужний камінчик, оцей фундамент недопущення росіян і білорусів в участі в міжнародних спортивних змаганнях. Я думаю, що таких рішень потрібно буде більше. Ну, наприклад, можна Європарламент прийняти аналогічне рішення, інші якісь впливові інституції. І це все буде впливати на позицію Міжнародного олімпійського комітету, який просто зараз тупо, вибачте за таке слово, захищає агресора, тому що, я переконаний, там впливають на позицію великі кошти, які привносять Росія і російські спортсмени до міжнародного спорту. Це кошти, які спонсорські, інші кошти, які там є в міжнародному спортивному русі. Тому от така от позиція беззуба. Щодо нашої позиції, то я думаю, що така позиція, коли ми не допускаємо участь українських спортсменів, а приймають участь білоруські і російські спортсмени в спортивних змаганнях, це ми вистрілили собі в ногу.
треба навпаки, щоб наші спортсмени приймали участь, а от українці, а білоруси і росіяни – ні. Оце я розумію позиція. До речі, Мінмолодьспорт змінив свій наказ щодо неучасті українських спортсменів в міжнародних спортивних змаганнях, де приймають росіяни і білоруси. Якщо раніше це просто заборонялося, то зараз написана така фраза, що не відряджати. Що це має на увазі? Наскільки я розумію ситуацію, просто не буде офіційних наказів про відрядження наших спортсменів на ті змагання, де приймають участь росіяни і білоруси навіть під нейтральним прапором. Ну, немає наказів, будуть приймати рішення, напевно, федерація. Я так розумію, але нехай Мінмолодьспорт, його представники пояснюють ситуацію. Я вже вам говорив, що нам потрібно працювати, і міністр Вадим Гуцайт повинен бути не лише на Олімпійських іграх європейських в Польщі і там проводити роботу. Він повинен бути і в Страсбурзі серед всіх цих делегацій, з ними спілкуватися і їм доводити, щоб вони не лише от вони проголосували, а й вони доводили до керівництва своїх країн, до керівництва національних олімпійських комітетів, що необхідно, щоб МОК змінив, до речі, МОК офіційного рішення про участь чи не участь спортсменів Росії і Білорусі в Олімпіаді ще не приймав. Він прийняв інше рішення. Він сказав так, що от іде зараз спортивне змагання, нехай спортивна федерація за видами спорту приймає свої рішення, приймати участь білорусам чи росіянам чи ні в цих змаганнях. Тобто у нас є час, нам потрібно створювати потужну антиспортивну коаліцію. Ну, може президент Зеленський створити винищувальну коаліцію, танкову коаліцію, йому до снаги. Так давайте напряжемося, ну, якщо не може сам міністр, нехай звертається до міністра закордонних справ, до президента України Володимира Зеленського, що от давайте допомагати в цьому важливому питанні. Я думаю, що час є, треба працювати. Не будуть Росія і Білорусі приймати участь в Олімпіаді 24-го року в Парижі. Я в цьому переконаний. Ми знайдемо для цього всі свої методи впливу, аби не допустити цього. Пані Ірино, переконані, що у вас є що додати, власне, від такої доволі, ну, такої справді емоційної відповіді пана Ігоря, і багато в чому, насправді, ми погоджуємося з ним. Оця от спортивна коаліція, вона справді, можливо, буде таким результативним дієвим інструментом, і тоді який це може бути формат? Або, власне, що може Україна за той час, що лишається, робити і продовжувати діяти спільно, до чого закликати партнерів, аби, власне, якщо не коаліція спортивна, то рух в сторону того, аби російські, білоруські спортсмени таки не брали участі в Олімпійських іграх 2024 року, але натомість брали українські спортсмени. Що ми можемо робити? Куди рухатись? І, власне, яким може бути цей шлях? Що Україна не виграла і не програла. В Україні йде і продовжується страшна війна. І рішення України, Кабінету міністрів про те, що українці, українські спортсмени не будуть брати участь разом з росіянами та білорусами, це в першу чергу підтримка наших Збройних сил України, які кожного дня боронять нас з вами, боронять нашу Україну. Це сигнал нашим міжнародним партнерам, які підтримують Україну, тому що більше ніж 36 країн світу висловили підтримку щодо українського спорту. 21 червня розпочалися європейські ігри, і організаційний комітет європейських ігор категорично висловив принципову позицію і не допустив росіян та білорусів на змагання у європейських іграх. І сьогодні зникає зв'язок з пані Іриною. Ми спробуємо, пані Ірино, якщо ваша ласка, давайте ми спробуємо вас перепідключити, бо ми хочемо чути кожне ваше слово, а наразі через технічні негаразди не можемо цього зробити і почути, власне, все. Зараз спробуємо вас перепідключити, якщо ви не проти. Пане Денисе, ну а щодо ставлення самих спортсменів безпосередньо всередині спортивного середовища, ви ж, певно, спілкуєтеся із спортсменом. Розкажіть, які настрої там панують, яке ставлення взагалі до ймовірних сценаріїв, там, щодо
участі там чи не участі вони взагалі розглядають, і ну, настрій взагалі хочеться почути зсередини середовища спортивного. Ви знаєте, різні настрої, тому що ну, і спортсменів можна розуміти, тому що вони готувалися багато років до того, щоб виступити на Олімпійських іграх. Хтось мріяв поїхати, хтось мріяв виграти. У кожного свої були завдання і цілі. Тому, але ж ніхто не сподівався, що за кілька років до Олімпійських іграх відбудеться ті події, які сьогодні відбуваються. І хтось з розумінням до цього відноситься, хтось від політики намагається відсторонитися і, скажімо так, зосередоточитись на своїх цілях, там, на своїх завданнях. От, тому не можна сказати, що є якась там однозначна позиція, і це я теж їх можу зрозуміти. Якщо б я був спортсменом, я не знаю, як би я відносився до того, щоб я, наприклад, претендую на золото або срібло, або ще якесь там місто на Олімпійських іграх, і приймається рішення, щоб туди не їхати. Це може бути для когось, це буде і кінцем кар'єри спортивної. От для когось це там є ще час і мотив для того, щоб далі тренуватися і далі виступати, і далі намагатися потрапити на Олімпійські ігри. Тому сьогодні спортсмени одностайно вони всі підтримають те, що країна повинна, наша Україна, країна і наші державні чи службовці повинні до кінця відстоювати те, що російські і білоруські спортсмени не повинні бути допущені до участі в Олімпійських іграх. От, і я сподіваюся, що ми використаємо всі можливості. І, до речі, ми ще не згадали те, що я сказав, що російський режим визнаний терористичним, і ми ще не згадали те, що Путін, він видав міжнародний ордер міжнародним уголовним Гаазьким судом для того, щоб його заарештувати. Тому все це, що ще повинно відбутися, щоб щоб Росію та Білорусію відсторонили від участі в заході, який спрямований на те, щоб пропагувати мир та рівні можливості, чесність і справедливість. Що ще повинні зробити росіяни, якісь превентивні ядерні удари чи напасти ще на якусь країну? До чого ми тягнемо? Я навпаки впевнений, що у нас дуже багато шансів не допустити Росію. І я бачу, як і працює Офіс Президента в цьому напрямку, як працює Кабінет Міністрів. І я тільки бажаю їм сил і наснаги на цьому поприщі. Пані Ірино, бачимо, що ви до нас повернулися. І, власне, давайте таки почуємо вашу думку щодо того, як Україна та партнери мають створити, чи, можливо, цю спортивну коаліцію, про яку пан Ігор говорив, чи, можливо, інший формат спільних дій для того, аби переконати МОК остаточно, що все ж таки росіяни та білоруси є терористами в цьому плані. І тут той випадок, коли спорт, напевно, не може йти поза політикою, і все ж таки участь в Олімпійських іграх 2024 року заслуговують брати участь саме українські спортсмени, а ніяк не спортсмени країн-терористів. Шановні українці, Україна не виграла і не програла. В Україні триває страшна війна. Україна бореться на всіх фронтах і на спортивному фронті також. Ми не програли, нас підтримують багато країн, більше ніж 36 країн світу. Саме вчора розпочалися європейські ігри, і я хочу подякувати організаторам, організаційному комітету європейських ігор, які прийняли категоричну і принципову позицію і не допустили росіян та білорусів. Я хотіла би зауважити, що рішення України щодо неможливості разом брати участь українським спортсменам, разом з представниками країни-агресора, росіянам і білорусам, це в першу чергу підтримка наших Збройних сил України. Це чіткий сигнал нашим міжнародним партнерам, які
які підтримують Україну. На сьогоднішній день ми маємо принципову позицію міжнародних федерацій, які продовжили санкції проти росіян і білорусів. І це федерації з майже зі всіх зимових видів спорту. Волейболу, баскетболу, конного виду спорту. Так, ми маємо міжнародні федерації, які допустили росіян та білорусів. І це міжнародна федерація з боротьби, настільного тенісу, фехтування, тхе-квондо, але ці федерації насправді мають великий російський вплив. Я ще раз хочу наголосити, що Україна робить все можливе, як і Офіс Президента, як і Кабінет Міністрів, Міністерство молоді і спорту, саме для того, щоб підтримати саме українських спортсменів, саме для того, щоб блокувати росіян та і білорусів. Вчора ми мали з вами резолюцію Парламентської асамблеї Ради Європи. Тобто міжнародне співтовариство цивілізоване насправді підтримує Україну. І ми маємо ще деякі важелі, тому що дійсно європейські країни, в яких будуть проходити змагання, можуть не відкривати візи російським та білоруським спортсменам. І Міністерство закордонних справ України сьогодні веде активну роботу щодо цього питання. Тому я думаю, що не потрібно робити висновки таких, знаєте, що українці не будуть брати участь на Олімпійських іграх. Я думаю, що в першу чергу ми повинні разом з вами працювати над тим, щоб виграти цю страшну війну, щоб в нас вже був мир в Україні, підтримувати Збройні сили України і впевнена на 100%, що вся Україна хоче і буде вболівати за українських спортсменів на Олімпійських іграх. І всі ми з вами, українці, вболіваємо за наших юних дівчат, за наших досвідчених спортсменів. Але наостаннє хочу розказати вам історію 7-річної Олександри Паскаль. Це дівчинка, юна спортсменка, яка займалася художньою гімнастикою. І внаслідок страшного російського обстрілу на Одещині Олександра втратила ногу. Зараз вона вже з протезом ноги бере участь у змаганнях та має вже перемоги. І як після всього цього, що накоїла Росія за підтримки Білорусі, наші спортсмени можуть виходити на змагання разом з росіянами і білорусами. І ті, хто приймає такі рішення про допуск російських та білоруських спортсменів до міжнародних змагань, насправді повинні побачити відео 7-річної Олександри Паскаль, яка з протезом бере участь у змаганнях з художньої гімнастики. Це незламна дівчинка, яка символізує Україну. Дякуємо, дякуємо, пані Ірино. Так, щойно були кадри, да, кадри з неймовірною Сашею. Ми вам так само надзвичайно вдячні. Ірина Борзова, голова Комітету з питань державної молодіжної політики, Комітету Верховної Ради з питань молоді і спорту, була з нами. Дякуємо вам дуже. Насправді, хотілося б, от про приклад Саші, юної дівчинки з Одещини, поговорити. Фото, які ми бачили з вами, оприлюднила фотографка Вікторія Єфремова. От, власне, у свої 7 років ця дівчинка втратила ногу, має протез. Щира правда, вона постраждала під час обстрілу росіянами Одещини минулого року. Дитину з численними переломами дістали з-під уламків будинку. 2 тижні дівчинка пробула в реанімації у медикаментозній комі. Саша пройшла складну реабілітацію, навчилася заново ходити та не втратила силу духу. Через фотосесію Єфремова, зокрема, хоче вплинути на кампанію проти допуску російських спортсменів до змагань. От така у нас маленька, безстрашна переможниця. Пане Ігорю, на жаль, ми змушені оперувати от такими страшними прикладами, тому що, напевно, Міжнародному олімпійському комітету досі не втямки, що відбувається в Україні, і скільки спортсменів видатних, скільки тих, хто могли здобувати численні перемоги на різноманітних змаганнях найвищого рівня, в тому числі на Олімпійських іграх, загинули їхні тренери.
інфраструктура в багатьох регіонах України у нас знищена. Власне, що ще треба знати МОКу для того, аби приймати правильні рішення, аби збагнути, що насправді відбувається, хто тут правий, хто ні, і що держава-терористка, вона не має морального права брати участі в змаганнях такого рівня? Дійсно, шокуючі кадри, вони дійсно впливають і на психіку, на психоемоційний стан, і таке, знаєте, навіть важко говорити про після цього. Що б я зробив? Я б запросив всіх членів Міжнародного олімпійського комітету до Києва, особисто Томаса Баха, і повіз їх Бучу, Вірпень, повіз туди на схід, нехай він побачить, що відбувається. Організував зустріч з спортсменами, які отримали поранення внаслідок бойових дій або на фронті, або в тилу. Це неважливо. Нехай він власними очима побачить, що відбувається в моїй країні, як вона потерпає від цих покидьків з Росії. Ви знаєте, я з 2014 року займаюся волонтерською допомогою на фронт. І постійно їздив в один і той же підрозділ, це підрозділ «Хорт». Я нещодавно там був, під Бахмутом, Дружківки. Спілкувався з друзями, товаришами. Вони кажуть, ну, не розуміємо, коли росіяни приймають участь, ми не їздимо. От якщо б навпаки було, коли ми приймаємо, росіяни не їздять, це зовсім інша справа. Я їм пояснюю, що таке рішення МОК, що таке рішення різних спортивних федерацій. Дійсно, це спортивна федерація з боротьби, United World Wrestling, об'єднаний спорт з боротьби. От там серб-президент Лалович, якщо я не помиляюся, його прізвище, він тісно пов'язаний з російськими там спортсменами на пів такого мафіозного гатунку чи мафіозного гатунку. І вони роблять все те, що говорить Путін. Але шановні колеги, давайте тоді міняти там керівництво. А саме головне, давайте приймати рішення МОК про неучасть Росії і Білорусі в Олімпіаді 2024 року під нейтральним прапором, під прапором МОК, під будь-яким прапором. Не буде там росіян. І в нас є час для того, щоб зробити зом. Всім об'єднати зусилля владі, громадськості, експертам, Національному олімпійському комітеті. 36 країнам, які нас підтримують, і це правда, щоб ми разом поставили питання, не буде росіян і білорусів на Олімпіаді в Парижі. Ну, принаймні, не видадуть їм візи. Отак складеться. Отака історія там відбудеться. Я переконаний, керівництво Європейського Союзу, а оскільки там відмінили спрощений режим з Росією, воно піде на такий крок. Але це треба займатися. Разом Мінмолодьспорту, комітету, президенту України, МЗС, всім разом для того, щоб ця історія стала реальністю, а не просто сидіти тут у Києві і думати, як це все погано. Погоджуємося, пане Ігоре, погоджуємося. Да. І наостанок я просто одне слово скажу. Так, так. Я просто дякую всім нашим членам парламентської асамблеї Ради, в Раді Європи, всім членам ПАРЕ за прийняте рішення. І особисто послу Тарасюку за те, що він там сприяв такому рішенню. Думаю, воно не останнє. І буде рішення МОК на користь України. Переконаний. Будемо на це сподіватися. І от насправді хочеться ще повернутися до тези, мовляв, спорт там поза політикою. Ймовірно, є такі думки у декого і там з діючих спортсменів, є, можливо, навіть у когось з наших глядачів, адже розуміємо, що попри все і працює російська пропаганда. І тут варто зауважити у цьому контексті, що більше половини російських спортсменів, які, наприклад, здобули медалі на Олімпійських іграх у Токіо у 2021 році, були членами Центрального спортивного клубу російської армії. Про це нагадав міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Тоді Росія здобула 75 медалей, 45 із них вибороли члени ЦСКА. Це спортивний клуб, який входить до Міністерства оборони Росії як автономна установа. Утім, все одно, ну, розуміємо цю приналежність, бачили деяких спортсменів, які, зокрема, будуть брати участь в цьогорічній Олімпіаді на одній сцені з Путіним під час його виступу в Лужниках. Чи це якраз може бути аргументом для на користь того, що нейтральний прапор – це не означає, що люди нейтрально ставляться, навіть не кажу вже до Росії, до безпосередньо її збройних окупаційних сил? Слухайте, та вже все, що можна, вже і сказано, і зроблено,
здіяно, тому що ну, президент Росії каже, що якщо що, то ми використаємо ядерний удар. Да, вони рішучі в цьому напрямку. І, на жаль, в Європі сьогодні є така тенденція, що ну, слабкі, на жаль, слабкі лідери, які не можуть приймати і брати приймати рішення, брати на себе відповідальність. І вони в хоч точно десь перший рік вони боялися цього, і вони, і ми бачимо, як нас скажімо, снабжали там військовою технікою, да, от і таким іншим слабо. Чому? Тому що боялися, що дійсно Росія буде і зможе це зробити. Але ми повинні теж робити рішучі дії і такі ж заяви на противагу того, що робить Росія. Да, ми бачимо, що вона може скоїти і не зупиниться не перед тому, щоб зробити гуманітарну катастрофу в нашій державі, може ще багато чого зробити. Але якщо ми не будемо адекватно на це реагувати і робити такі ж дії, знаєте, з порядним, з чесною людиною ми повинні робити там і працювати порядно і чесно. З неадекватною людиною, з неадекватною країною ми повинні адекватно їй робити висновки і робити протидії і робити свої там свою роботу. Тому ми сьогодні повинні рухатися в тому напрямку, в якому ми рухаємось, вимагати недопуску і наполягати на тому, що якщо Росія і білоруські спортсмени будуть приймати участь, то від тих країн, які нас підтримали, 35 країн, а я впевнений, що і більше буде країн, що вони теж не приймали участь в Олімпійських іграх. І це буде такий прецедент, якого ще не було за всю історію Олімпійських ігор і взагалі за всю історію Європи та світу. Дякуємо. На цій крапці, на цьому моменті, певно, будемо ставити крапку у сьогоднішній розмові. Утім, звісно, ця тема буде актуальна і надалі. Будемо, зокрема, обговорювати і в подальшому із Ігорем Ждановим, міністром молоді і спорту України у 2014-2019 роках, а також Денисом Силантьєвим, срібним призером Олімпіади в Сіднеї, чемпіоном світу та Європи, народним депутатом України 8-го скликання, який завітав до нас сьогодні у студію. Дякуємо, панове. Сподіваємося, Міжнародний олімпійський комітет дослухається до резолюції, зокрема, ПАРЄ, до прагнень України, бо розуміємо, що країна, держава, терорист – бути на одній сцені з спортсменами вільного світу, а зокрема з тими, проти кого вона чинить воєнну агресію, просто не може. Рухаємося далі. Поговоримо про не менш цікаве і таке пікантне навіть в дечому. Головне управління розвідки Міноборони України вчергове познущалося з російських пропагандистів, які поширювали фейки про нібито поранення чи смерть начальника головного управління розвідки Міноборони Кирила Буданова. 20 червня в соцмережах з'явилося фото Буданова разом із послом Японії в Україні Мацудою Кунінорі та першою заступницею міністра закордонних справ Еміне Джапарови. Російські пропагандисти в притаманному їм стилі заходилися доводити, що на фото не все так однозначно, мовляв, Буданова. Підтримують, що він не завалився, рука і постава в нього не природні, а ніг нема в кадрі, бо там протези. У відповідь на це головне управління розвідки розмістило ще одну фотографію зустрічі з послом. На ній Буданов стоїть у повний зріст, руки і ноги в нього на місці, а ще він здоровий, в прекрасному самопочутті, запевнили в українській розвідці. Більше того, Буданов дав кілька інтерв'ю і в телемарафоні, і іноземним ЗМІ, зокрема, можна було побачити навіть наживо. Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії, долучається до нас. Будемо говорити, зокрема, про ті інформаційні та психологічні операції, які намагається впроваджувати Росія для впливу і на росіян, і на українців. Пане Олександр, вітаємо. Вітаю. Ну, помітили, що у Буданова не лише змінилася зачіска, а ще й те, що він дійсно почувається добре, так говорив на українському телебаченні, зокрема про загрози, які росіяни створюють на Запорізькій атомній електростанції. Утім, для початку хотів би з вами обговорити взагалі цю тенденцію хоронити раніше за час, зокрема, українських командувачів до того, пам'ятаємо, як російська пропаганда ховала головнокомандувача Валерія Залужного, потім він записав і кілька відео і з'явився у штабі. Тепер в нас керівник головного управління розвідки. Не так багато ховали, часу. Слухай, здається, ховали і Сирського. Ховали, і Сирського, насправді, так. Всіх уже від генералів навіть до
Верховного головнокомандувача, президента. Да, і між цими, насправді, випадками, на от останніми, не так багато, насправді, часу пройшло. Утім, такий механізм, він же ж, насправді, спрацьовує одноразово. Тобто, наступного разу, там, коли вони будуть заявляти про вбивство, там, наприклад, головнокомандувача Залужного, запевнити своїх громадян у тому, що це правда, буде вже важче. Чи ні? Як ви вважаєте? Насправді, це елемент загальної стратегії, загального підходу російської пропаганди. Це фактично постійний поток, чи навіть багато потоків, з яких сенс в тому, що не дають людині зупинитися, подивитися, озирнутися, проаналізувати. Сенс в тому, щоб закидувати людину інформацією, надавати дуже багато, начебто, з різних джерел, хоча насправді з одного джерела, інформацію і дуже багато фактів, хоча потік направлений в одне русло, що, якщо ми говоримо зараз про цю, скажімо так, оперативний рівень, що наш український контрнаступ захлинувся, що дуже великі, величезні втрати. Путін говорить про там сотні танків, сотні бронемашин, там величезна кількість втрат. І на цьому, подивіться, він вже 4 рази про це говорив з початку червня. Тобто він дуже міг великі проміжки часу взагалі нічого не коментувати, в першу чергу не коментувати, що відбувається на фронті, віддаючи це Міністерству оборони, там Канашенкову, там іншим спікерам Міністерства оборони, а зараз він сам про це постійно говорить. Тобто сенс в тому, що ми перемагаємо, ми – це Росія, Україна не може нічого зробити, а ще заразом, як вишенька на торті, там і Буданова вбили, Сирського вбили, Залужного вбили і так далі. Патріоти знищили. Це все в одному контексті. Все, що відбувається, це перемога Росії і програш України, неможливість України досягти успіхів внаслідок контрнаступу. От ви так казали, ми, пане Олександре, вас на тік-токи наріже російська пропаганда і буде використовувати і говорити про те, що в нас соціолог на українському телебаченні от такі фрази говорить. Ну, я цитую, я говорю про те, що намагається донести російська пропаганда, і чому вкиди про загибель Буданова є просто елементом цього. Байдуже, що це, що відбувається, це лише підготовка до контрнаступу. Байдуже, що це визнають і західні військові аналітики, і українські військові аналітики, і навіть неохоче російські Z-патріоти і Z-військові аналітики, що головного удару українська армія ще не нанесла, це формуючі операції, це промацування фронту, це віднайдення тих ділянок, де найбільш перспективний буде удар, і відповідно розмови про те, що контрнаступ захлинувся, дуже, м'яко кажучи, вони невірні. Відповідно, це теж можуть, до речі, нарізати на тік-ток, і я дозволяю. Відповідно, головне завдання російської пропаганди зараз, бачите, от ми з вами зараз розмовляємо, аналізуємо, і, так би мовити, ми з вами отак от видихнули і спокійно, з холодною головою розмірковуємо. Для російського глядача, на якого саме це і направлено? Це ж направлено, на першу чергу, на російського глядача. Хоча в дечому і на українського, але найголовніше на російського. Для російського глядача він кожного дня, під час кожного випуску новин бачить, що знищили чергову 1000 бронемашин і танків, чергову десяток, сотню тисяч, 140 тисяч втрати українських сил. Це те, що Лукашенко каже вбитими та пораненими. І кожного дня нові 140 тисяч, нові там 1000 бронемашин. Тобто для російського глядача створюється оця картинка, що все дуже-дуже добре і вірною дорогою йдемо, товариші.
Пане Олександре, от власне про те, що у Путіна оця от манера рандомного сповіщення про втрати. От останнє, здається, мужики накалатілі, це цитата, там щось 245 бойових машин, скільки ти там танків. І навіть уже меми з'явилися, коли вже Путіна нарізають на TikTok, і він говорить то одну цифру, через день він говорить зовсім іншу. Ці цифри не співпадають, вони протирічать одна одній. Власне, але ж people хаває, там в Росії це все продовжують споживати і навіть не намагаються відстрілити, збагнути, що, ну чекай, ну десь тут, напевно, не співпадіння певне того, що говорить спершу один Путін, потім інший, чи, можливо, третій. Чого так? Вони продовжують споживати цю інформацію, яку хочеться назвати іншим словом. Ну, якщо ми говоримо про загальне російського глядача, який, ну, умовно кажучи, не є таким включеним і аналізуючим, який читає різні канали, я навіть не кажу там ліберально-демократичні канали чи українські канали, просто різні там Z-патріотичні канали, а тому що вони дійсно в своїх оцінках дуже сильно можуть відрізнятися від офіційної пропаганди, від паркетних ЗМІ. Так от, якщо він подивиться, він дійсно може побачити ці розбіжності. Але для основного глядача тут три основні компоненти в тому, як сприймається проголошені Путіним дані. Ну, по-перше, це його авторитет, і він його зараз дуже намагається використовувати, і ну, це доволі така небезпечна гра, тому що ну, зачастів. Дійсно, зачастив він на телебаченні. Друге, це псевдоекспертність, така, знаєте, дані вплоть до танка. Так, він там каже, 247 танків, там 673 бронемашини, стільки-то. Тобто він, це є взагалі фішка Путіна, він намагається говорити там до коми і після коми. Так, там десяті, соті відсотків, говорячи там про економічні показники. До одиниці бронемашини говорячи там про начебто втрати ворога. І він же ж, він же ж намагається ще ж погано грати, бо по-іншому він не вміє. Він намагається щось там згадувати, додавати якісь там репліки, що ніби, зараз десь у мене ж було записано, так, справді. Врет на голубому глазу, чи як там кажуть росіяни, я не згадаю цю приказку їхню. І третє, це, ну, от ви самі процитували, що там мужики намалатілі, це знову ж таки це загравання з цим глибинним народом. Він любить ці якісь скабрєзні шуточки чи якісь такі оберти речові. Простонароддя, щоб розуміла. Свій хлопець. Відповідно, ці три компоненти він постійно використовує. Ми це можемо бачити в його цьому запізнілому, але все ж таки посланні федеральним зборам, в його виступі на цьому економічному форумі, який начебто має бути міжнародним, але ну таким вже не є. І так далі, і так далі. І навіть в цих виступах, які там чотири виступи за там кілька тижнів, це дуже багато для Путіна і для цієї гарячої фази війни, яка триває півтора роки. А до речі, щодо двійників, це цікаво, про них більше говорили там в українському сегменті, в демократичному опозиційному сегменті російського суспільства, але вже починають говорити і в Z-патріотичному. От найновіша тема – це те, що в них є, що Путін начебто проводив Радбез вчора російський, і в той же час інший Путін покладав квіти на щодо нападу нацистської Німеччини на Радянський Союз. І тут от якраз про це вже й говорили Z-патріоти, Z-воєнкори, що ми не хочемо вірити в теорію змов, але, і тут який же з цих Путінів говорив про на Радбезі, який покладав квіти.
Ну, насправді, про неспівпадіння деяких цифр, навіть із тим, що бачать ті самі пропагандисти воєнкори на фронті, вже неодноразово заявлялося. Дійсно, з Міністерством оборони інформація, яку вони оприлюднюють, часто відрізняється. І навіть серед цієї спільноти, Z-спільноти, є певне незадоволення тією інформацією публічною, яку публікують про втрати серед українського війська. Мовляв, що це вже перебільшення таке, що не налазить на голову навіть внутрішньому споживачеві. Утім, розуміємо, що завдяки ось таким от вкидам намагаються повернути ту, можливо, популярність війни серед росіян, яка була ще рік тому. Зараз, насправді, от ви, можливо, як спеціаліст, кажете, наскільки, за вашими даними, падає підтримка чи не підтримка війни. Утім, от про що можна говорити, це про те, що один з головних символів, зокрема, російської війни проти України, оця латинська літера Z, вона дійсно втрачає популярність. Наприклад, пропагандисти та воєнні злочинці прибирають її з нас, своїх телеграм-каналів. Місцеві адміністрації знімають її з власних будівель. А, наприклад, якщо по Яндекс.Пошуку навіть подивитися, то запити, мовляв, купити там бейсболку з буквою Z або футболку з буквою Z, вони взагалі упали до нуля, хоча рік тому ще були на висоті. Як ви вважаєте, з чим пов'язане це падіння популярності цього символу війни і наскільки взагалі змінилося за час війни ставлення росіян саме до повномасштабного вторгнення? Ну, з самого початку ця символіка Z, вона була незрозуміла російському суспільству. Видно було, що це було якесь рішення, ну, з того фільму волюнтаристське. Навряд чи воно було протестовано і навряд чи було, ну, таке ґрунтовне дослідження зроблено, чи цей символ, чи інший використовувати. Ну, можна це списати на те, що вторгнення вони намагалися приховати остаточну дату, намагалися це тримати в секреті, відповідно, просто там, ну, треба ж якийсь символ, ну, давай от такий. Це, по-перше, тут незрозумілість російського суспільства. І друге, цей символ є символом якраз невдач перших місяців, та й других, і третіх, і десятих, і дванадцятих, і так далі. Що російська армія нічого не може зробити. Цей символ жесту доброї волі з-під Києва, це символ перегрупування під Харкова, з Харківської області, це символ непростого рішення в Херсоні, і відповідно він нічим позитивним ніяким чином не в російському суспільстві не асоціюється. І, відповідно, можна зробити ще один висновок, він може бути дещо тривожним, що вони намагаються цей символьний ряд прибрати, тому що він має негативні конотації, і перейти до якихось нових символів, і вже відмовляючись від так званої СВО, хоча насправді війни, вже назвати війну війною. Це може бути дійсно підготовка до того, щоб назвати війну війною. Пане Олександре, а можна вас запитати, оскільки ви регулярно проводите опитування в телефонному режимі серед росіян, чи можна вас розпитати, якщо таке траплялось останнім часом, як вони ставляться до підриву Каховської ГЕС і взагалом до того, що зараз відбувається в Херсонській області? Можливо, навіть вже якісь спробували дослідження провести щодо ситуації на ЗАЕС? Ну, ми тільки отримали дані, взагалі хотіли їх і будемо публікувати в понеділок. От, але оскільки у нас з вами такі дружні стосунки, то в нас буде ексклюзив, правда? Да, ексклюзив. Ми вам за це вдячні. Абсолютно більшість росіян не вірять в те, що це Росія підірвала Каховську дамбу, а вони вважають, абсолютно більшість, там близько 3/4, що це зробила Україна. Відповідно, ми можемо екстраполювати ці настрої на, не дай Боже, що станеться на ЗАЕС, то російське суспільство так само буде вважати, що це зробила Україна. Навіщо це Україні? Навіщо техногенну катастрофу влаштовувати на своїй території? Який сенс в цьому, щоб отримувати тисячі заболочених гектарів землі? Це незрозуміло, звісно ж, з раціональної точки зору. Але от згідно нашого найновішого дослідження, воно тільки там позавчора завершилося, абсолютна більшість росіян вважає, що це зробила сама Україна.
Скажіть, будь ласка, а оця чверть, яка не думає про те, що це насправді була Україна, але водночас не каже про те, що це не Росія, вони які аргументи вам наводять? Що вони кажуть, їхні думки? Чи вони просто утримуються? Оця чверть, на яку залишається сподіватися, що у них принаймні десь там... Там не чверть. Не там, чверть. Там, дивіться, там 5% вважають, що це Росія, лише 5% вважають, що це зробила Росія. 5% чи 6% вважають, що це дамба сама зруйнувалася, ну, зла і зруйнувалася. І інші не можуть відповісти. Відповідно, 5%, це треба підкреслити, лише 5%. Лише 5%. Вважаю, що це зробила Росія. Наостанок, пане Олександре, ще один вкид був від російських пропагандистів. Мовляв, Сполучені Штати і Пентагон зараз готують безпілотники, з яких мають скидати малярійних комарів для того, щоб вони закусали росіян. І на фоні всього цього, зокрема, російська влада стала дедалі частіше запрошувати тих, хто виїхав з країни, повертатися назад. Мовляв, от, зокрема, спікер окупаційної Держдуми Володін про це говорив, мовляв, повертатися зараз, потім буде пізно. І тут тоді питання, як же ж повертатися, якщо з безпілотників вже скидають малярійних комарів, і там буде небезпечно на території Російської Федерації? Ну, про малярійних комарів це вже не перше. Про бойових комарів це ще було, здається, влітку минулого року. Тому це вже криза жанру. Мені здається, що... Ви знаєте, от зараз я читаю книгу «Мобілізована нація», якраз про те, як 39-45 роки, якраз про німецьке суспільство, як воно жило, і якраз те суспільство, яке частина воювала, частина в тилу, як вони сприймали те, що творить їхня країна. І дуже багато паралелі. І мені здається, що ці паралелі, чим найабсурдніше є омана, так, пропаганда, тим в неї більше вірять. Мені здається, просто цей принцип використовують в Росії. І, ну, чесно кажучи, здається, ну, дуже таке банальне пояснення, але воно все більше і більше підтверджень протягом цього більш ніж півтора року воно знаходить. Абсолютно. Дуже багато підтверджень цього. Абсолютно погоджуємося. Дякую, що допомагали розбиратися. Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії, долучався до нашого ефіру. Ну, а ми рухаємося далі. Наш ефір триває. Катерина Деркач, Олексій Гомон були з вами ці дві години. Дякуємо за довіру.